У Хмельницькому БМВ врізався у зупинку. Затриманий згодом водій виявився на підпитку. Як штрафи та обмеження впливають на ситуацію із ДТП? Сьогодні у темі дня поговоримо із речником управління поліції у Хмельницькій області Романом Мартинюком. Здравствуйте. Доброго дня. Вітаю і вас, шановні глядачі і слухачі. Нагадаю, ми також транслюємось на українському радіо і в мережі Facebook. А в студії в прямому ефірі для вас працюють Олена Каміняш, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Працюємо наживо, долучайтесь до розмови. Тож, Романе, стосовно згаданої аварії, автомобіль врізався в зупинку громадського транспорту. На щастя, травм ніхто не зазнав. А поділіться, будь ласка, подробицями. Так, дійсно, водій, коли патрульні побачили автомобіль, який був фактично перепаркований в саму зупинку, підійшли для того, щоб надати якусь медичну допомогу. Ми ж не знали, що там відбувається. Побачили двох пасажирів автомобілі, які сказали, що вони не є водіями, а водій втік з місця події. Патрульні опитали даних пасажирів, взнали, де проживає даний водій, і направилися до нього додому, де, в принципі, його і застали. Після того, як водія перевірили на драгер, вони побачили, що він знаходиться з ознаками алкогольного сп'яніння. Драгер показав там 0,83 проміли, тобто це в 4 рази більше, ніж норму. За те, що водій покинув місце події, на нього винесли адміністративні матеріали, аналогічно, як і за те, що він здійснив саме ДТП. Також при ньому не було взагалі ніякого посвідчення на автомобіль, ні посвідчення водія, за що також є відповідальність. Ну і за те, що він керує на підпитку, аналогічно всі матеріали спрямовані до суду. Більш того, ще один матеріал був складений саме на пасажира, який є власником даного автомобіля, за те, що він передав особі, яка знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, право керувати цим автомобілем. Також він буде змушений, якщо суд визнає його виновним, заплатити штраф 10-200 і рік позбавлення. От штрафи за кермування на підпитку суттєво збільшились ще влітку 2016-го. Давайте нагадаємо, про які суми йдеться. Ми покажемо інфографіку, а ви прокоментуйте, будь ласка. Перший раз водій буде змушений заплатити штраф 10-200 та рік позбавлення. Якщо водій вдвічі протягом року на підпитку керує, то штраф 20-400 і 3 роки позбавлення. Ну, якщо вже втретє, то 40-800 і 10 років позбавлення права керувати. Такі штрафи, а раніше це було 3-400 просто штраф. Тобто, як мінімум втричі зросли штрафи. І плюс позбавлення права керування. Напевно, найчастіше подаєте до суду протоколи на стягнення саме 10-200, так? Так, як показує статистика, таких набагато більше випадків. Якщо, наприклад, аналізувати минулий рік, то таких випадків було 1118. Тобто вперше за рік попадалася саме така кількість водіїв. А вдруге – 84 випадка. Втретє – 19 випадків. Навіть такі, так? Навіть такі випадки, що попадалися втретє. Це за який період часу? Теж протягом року? Так, це за рік. Можливо, були випадки, коли протягом тижня одна і та ж сама людина? Навіть були такі випадки, коли двічі за один день водії попадалися фактично на підпитку. Тобто водія зупиняли, його позбавляли фактично права керувати протягом 24 годин, адже він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Приходить людина, власник даного автомобіля, ми не можемо не віддати їй цей автомобіль, адже вона є власником автомобіля. Він забирає цей автомобіль до себе додому, а потім через деякий час ми знову бачимо водія, який був вже зупинений в стані алкогольного сп'яніння, знов керуючим цим автомобілем. Ми нічого подіяти з цим не можемо, тому що все ж таки власність іншої людини, цей автомобіль, і забрати його просто так теж немає ніяких повноважень. А можливо, якесь більш суворе покарання для такого водія передбачене? Також немає, тому що і перша, і друга справа, вони будуть об'єднані в одне провадження і фактично розглядатися тільки один випадок керування на підпитку. Тобто справа буде розглядатися як одна. Скажіть, будь ласка, відколи штрафи так суттєво збільшили? Чи спостерігається тенденція до зменшення таких випадків? Взагалі, цілий рік після того, як штрафи були збільшені, ми не бачили тенденцію на спад, вона тільки зростала. Тут об'єктивних чи суб'єктивних якихось факторів можна назвати декілька, але тим не менш, тільки з цього року ми бачимо поступове зменшення. Тобто, якщо, наприклад, в січні було зафіксовано 92 випадки керування на підпитку, то в лютому – 81. І такими маленькими шажками ми все ж таки приходимо до зменшення. Нагадаю, що коли ми заступали тільки на зміни, то в місяць виявляли близько 130-120 п'яних водіїв, а зараз – 81. Тобто, ми бачимо все ж таки непогане зменшення, але до ідеалу ще досить далеко.
Так, як відомо, дозволяють собі сідати за кермо не зовсім тверезими і публічні особи. Справа секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака знаходиться у міськрайонному суді. На жодне з чотирьох засідань він не з'явився, бо на лікарняному. Через адвоката пообіцяв на п'яте таки прийти. Вважаю, доречним буде нагадати, як сам посадовець оцінив ситуацію, в яку потрапив. Я не вважаю, що я був в нетверезому стані. Я вживав, але це було сухе вино, кілька склянок. Я думаю, що я чітко віддавав собі звіт, що є допустимі норми. От келих другий сухого вина. Скільки проміли може показати на драгері? Ну, взагалі, кожна людина, вона має свій організм знати краще, чим будь-хто, і тому дуже важко говорити, скільки може показати один там, чи два келиха. Тобто тут залежить від людини, від її фізіології. Так, у нас в Україні є норма 0,2 проміли, це допустима норма, більше якої вже є порушення, менше порушення немає. Тобто, ну, якщо так дивитися, то потрібно оцінювати кожній людині свої сили все ж таки самому. І це залежить від досить великої кількості факторів. Це і від ваги тіла. Тобто у склянках це неможливо виміряти? Ні, це неможливо. Наприклад, пляшку пива випив, ще можеш сідати? Ні, тут так виміряти не можна. Тобто битує таке мнення, що якщо ти вживаєш алкоголь, наприклад, бутилку світлого пива, то через 2 години вона вводиться з організму. Це є неправда, тому що в одній людині це може вивестись там за годину, а в іншій там потрібно, щоб півдня пройшло. Тобто тут все дуже індивідуально. Все ж частіше зловживають спиртним за кермом чоловіки чи жінки? Ми не так давно робили портрет типового порушника, саме водія, який керує з ознаками алкогольного сп'яніння. І дійшли до висновку, згідно статистики, що найбільше все ж таки це керують чоловіки віком від 30 до 40 років. Аналогічно ми робили місця концентрації даного правопорушення і час, коли найчастіше все ж таки такі правопорушення ми виявляємо. Щодо місць концентрації, то це поблизу розважальних нічних закладів, а також місць, де можна вночі все ж таки придбати алкоголь. Ну, це ті самі розважальні заклади нічні. А якщо дивитися все ж таки пору доби, то тут є два піка. Перший пік з 11 вечора до часу ночі, а ще один пік з 3 часов, ну, вже ранку до 4 години. Угу. Тобто два піка. А яку частку від усіх ДТП становлять ті, що сталися от саме через зловживання спиртним? Зараз, до речі, набагато менше, чим в минулому році. Якщо ми можна говорити про 130 ДТП за участю саме п'яних водіїв, які в минулому, позаминулому, верніше, році, то в минулому році таких водіїв було близько сотні. Тобто ми бачимо зменшення досить серйозне. В цьому році також не досить велика кількість водіїв ми виявили саме під час ДТП, але тим не менше, навіть цей приклад з БМВ, ми бачимо, що все ж таки в стані алкогольного сп'яніння досить важко керувати і можна наїхати навіть на перешкоду, зупинку. Дуже добре, що це була 5 година ранку, і людей на зупинці не було взагалі, але хто зна, іншої ситуації могли бути потерпілі. Так. Чи спостерігається якась тенденція? Давайте продовжимо по-іншому. Більше п'яних за кермом затримують все ж в обласному центрі, в райцентрах чи десь на периферії? Ну, якщо ми дивимося щодо профілактичних відпрацювань, адже ми все ж таки, незважаючи на те, що управління патрульної поліції в області, ми патрулюємо тільки місто Хмельницький та дві траси М12 та Н03, і не виїжджаємо, в принципі, в інші міста нашої області. Але бувають профілактичні відпрацювання, коли ми заїжджаємо в Кам'янець там, чи в інші міста, і досить велика кількість все ж таки п'яних ми виявляємо саме в таких місцях. Тобто, коли ми виїжджали в Кам'янець, ми зупинили 4 автомобілі, наскільки пам'ятаю, з ознаками алкогольного сп'яніння. Просто це дуже дивно, коли люди не розуміють, що там теж може бути патрульна поліція, яка може їх зупинити. Всі звикли до того, що патрульних немає там в обласних центрах, а групи швидкого реагування приїжджають на виклики тільки тому, всі там знають, є вона чи немає саме в цьому мікрорайоні. А коли приїжджає патрульна поліція 2-3 машинами, то всі водії підлягають перевірці, адже ви самі розумієте, що досить мала кількість людей користується паском пасивної безпеки. А це вже є підстава для зупинки автомобіля. Там досить мала кількість людей протирає дорожні знаки. А це також є підстава для зупинки, якщо дорожній знак брудний. Ну і інші там розмови по телефоні. Ну тобто, це основні причини зупинки. Ми навіть коли зробили статистику, чому водія зупиняють, як виявляють його, що він стані алкогольного сп'яніння. То це непристемний теребень пасивної безпеки, розмови по телефону, невимкнення показчика повороту і невимкнення взагалі ближнього світла фар. Тобто досить велика кількість людей після того, як вживають алкоголь, сядь за кермо, вони навіть забувають включити ближнє світло фар. А на показчики повороту взагалі ніякої там уваги не звертають. Тобто от це і видає п'яних водіїв. Ви знаєте, от пригадалося, я досить тривалий час їздила
їздила по селах, там знімали передачі, і от теж ввечері звертала на то увагу, що в селі відчувається, що патрульної поліції немає. І от ті ознаки, про які ви кажете, вони помітні. А рейдів взагалі не буває в села, от в глибинку? Управління патрульної поліції зараз, на жаль, в такому стані реформування, що ми охоплюємо тільки зараз місто Хмельницький, ті траси, про які я сказав, і відпрацювання, все ж таки, великі міста на даний час поки охоплюємо. Можливо, потім, коли пройдуть черги до набору, нас стане набагато більше, ми зможемо вже приділяти увагу і патрулювати саме і такі глибинки, про які ви кажете. Наразі в нас триває набір, до речі, і, можливо, от, коли всі набори закінчаться і нові патрульні поліцейські прийдуть в наші лави, в нас буде більше змоги контролювати більшу територію. То ви зазначили, що все ж таки, хоча б трохи, але зменшується кількість п'яних за кермом. Усе ж вони є і досить багато, як ви зазначили. Чому все ж таки штрафи, ці величезні штрафи, не зупиняють охочих до чарки? Коли ми зупиняємо водія, перш за все, він каже, що він не вживав алкоголь, незважаючи на те, що там ознаки досить явні. А після того, коли ми вже з ним спілкуємося і вже бачимо показник драйгера, ми питаємо, чому, от поясніть мені, чому ви вживали алкоголь. Відповідь буває двох типів. Перше, я знаю, що без підстави ви не можете і не маєте права зупинити, тому я був певний, що я буду там вживати алкоголь, але не буду порушувати, і ви мене просто не знайдете. Це найчастіше так відповідають водії. І ще один, ну, ви знаєте, от в мене була потреба, тому що я не міг по-іншому ніяк зробити. Тобто якісь там такі, я їхав там до родичів, я їхав терміново до брата, мені терміново потрібно було ще там якісь, ну, тобто такі якісь необ'єктивні причини. Знаходяться термінові справи. Так, так, так. Як треба карати тих, хто сідає за кермом на підпитку? Про це ми поцікавились у перехожих і ось що почули. Ну, я думаю, штрафи, але штрафи великі, суттєві штрафи, щоб це було відчутно. Для гаманця. Ну, 10 років забирати права на це. А саме головне, щоб не було криші. Забирати права та все. Нащо мені ті штрафи? Хто має гроші, той буде далі платити і буде далі відкуплятися. Просто забирати права. Ну, можливо, на різний термін, там, на місяць, на рік, на два, на все життя. В тюрму забирати права. Пожизненно права забирати. По закону карати. Є ж закони, ну, правопорушення, як відповідальність за правопорушення, то хай так відповідають, просто щоб не тікали від відповідальності. Не то, щоб позбавляти прав довічно, тому що речі п'яний за кермом – це той самий вбивця, це той самий зрадник. Ну, так як, наприклад, перенести в хронологію чи в площину кримінального кодексу, людина, яка позбавляє життя, абсолютно та річ, яка має бути покарана досить жорстко. Права забивати. На які там? До кінця життя. І більше не видавати. Треба продумати закон нормальний. Занести в єдиний реєстр, і куди б він не пішов, йому якісь мають бути перешкоди. І хай думає людина. У мене вже права 42 роки. Ну, відповісти я на це не годен. Ніде в світі ще не знайшли способу, як з цим боротися. Це моя думка. От з точки зору фахівця, що може бути дійсно дієвим у боротьбі з п'яними за кермом? Ну, перш за все, хочу відразу сказати, що забирати права – це взагалі не дієво. Тому що особу, навіть якщо визнають винними, забирають просто права самі. Але особа може просто сісти без прав керувати за кермо і поїхати далі. Таких випадків досить велика кількість. І ви от про такі наводили, так? Так, аналогічно. Тобто ви повинні зрозуміти, що коли перший раз особу в стані алкогольного сп'яніння зупиняють, її визнають там винним, в неї на рік позбавляють права керувати, то другий раз, коли зупинять, вона вже ж без прав їде. Ну, фактично, як особа може їхати другий раз за кермом п'яна, якщо вона не сідала за кермо без прав. Все, в неї нема права, вона не сідає. Тому потрібно забрати автомобіль. Це моя особиста думка. Я гадаю, що якби все ж таки можна було б зразу забирати автомобіль у водія, який сідає на підпитку, то таких проблем би не було. І так, єдиний дієвий спосіб – це все ж таки хоча б там місяць, два, там півроку, щоб вона все ж таки була в місцях позбавлення волі. І тоді вона все ж таки зрозуміє, наскільки це серйозна відповідальність. І ви знаєте, як в нас зараз склалося, що кожна особа, якщо має документи на автомобіль, вона може сісти і поїхати. Тобто власник автомобіля може навіть не знати, що там той, хто керує його автомобілем, в стані коля сп'яніння. Тут потрібно також якось виходити з цієї ситуації. Або все ж таки забрати автомобіль, незважаючи, власник чи не власник, потім сам розбирайся з власником. Адже це власник якимось чином надав автомобіль.
або зробити двояку відповідальність. Тобто, якщо водій керує автомобілем п'яний, на нього відповідальність і на власника автомобіля також, бо він якимось чином надав цей автомобіль все ж таки водію, який далі керував. Тобто, це все ж таки зброя, автомобіль – це зброя, і повинна відповідальність бути порівну, як за тим, хто зробив порушення, так і той, хто надав цю зброю іншій особі. Ну, а іншого виходу і немає. А скажіть, чи є такий досвід, можливо, в європейській практиці, чи, можливо, в світовій, коли за подібне порушення одразу відбирають автомобіль? Так, є навіть наших там сусідів в Білорусі аналогічний досвід. І в інших закордон європейських країнах досить часто забирають автомобіль на штрафмайданчик, а далі вже ситуація двояка. Або на аукціон продається, або великий штраф, і після сплати штрафу тільки автомобіль може повернутися. У нас зараз виходить така ситуація, що штраф призначають, автомобіль віддають, а людина не має змоги сплатити штраф, до прикладу, і не сплачує штраф. А автомобіль не твій, його не можна продати, і особа далі собі їздить і порушує. Тобто, от в такі ситуації ми зараз знаходимося. Тобто, штрафи збільшились суттєво, але все одно законодавство досить таке лояльне до порушників. Ну, фактично, якщо особа не має взагалі легальної роботи, тобто вона не платить податки, в неї немає білої зарплати, з неї навіть немає як стягнути той штраф, в неї немає своєї квартири, в неї немає своєї машини, то звідки вона буде цей штраф платити? Тобто, вона не платить штраф і, в принципі, все, на цьому і крапка. І вона може ще раз порушувати, і досить велику кількість раз. У нас є такі приклади, коли громадяни порушують більше 10 раз. Тобто за ці 3 роки нам відомі більше, ніж 5 порушників, їх точно 7, які порушили більше 10 раз. Тобто більше 10 раз ці особи знаходили в стані алкогольного сп'яніння, і їх визнавав такими суд. Тобто це не просто так, їх визнає суд, і все. Ну, і на цьому от суд визнає, і на цьому все обмежується. Вони штрафи все ж таки сплачують, чи вони в них якось накопичуються? Деякі з них сплачують, деякі не сплачують, а потім вже виконавча служба приходить і описує майно. Але якщо є таке майно, то його можна хоч описати, а якщо майна немає, ну що ти будеш описати? А процедури якоїсь там стягнення примусового чи направлення на роботу в нас, на жаль, немає. Все, ну так тупік в цій ситуації. І особа фактично непокарана залишається. От бачу у Фейсбук на сторінці патрульної поліції Хмельницької області повідомлення про те, що розшукали водія ЗІЛа, який пошкодив шлагбаум і втік. А ще є звернення з проханням допомогти встановити особу винуватця ДТП, який 19 лютого на вулиці Трембовецької, керуючи автомобілем ВАЗ червоного кольору, допустив наїзд на пішохода та залишив місце події. І ще є ціла низка отаких звернень, щоб допомогли знайти порушників, які скоїли ДТП і втекли з місця пригоди. Як часто таке трапляється і водії втікають з місця пригоди? Ну, взагалі, якщо дивитися, наприклад, на цей рік, то січень-лютий близько 50 випадків, коли особи здійснили ДТП та покинули місце події. У нас досить гарно працює управління патрульної поліції в плані пошуку, воно залучає громадян, і це є великим плюсом. Тому ми майже за 24 години більше, ніж 50% таких порушників ловимо. Інших ловимо через там 2-3 дні. Не така велика кількість осіб все ж таки намагається зникнути, і зараз ми ще їх шукаємо. Але тим не менш, я думаю, рано чи пізно все рівно ми його знайдемо, особи, які вчинив ДТП, і притягнемо до відповідальності. Але так, це досить часто. Якщо брати до уваги те, що за 3 місяці у нас скоєно близько 500 ДТП, із них 70 ДТП саме 70 водіїв покинули місце ДТП, то ми самі бачимо, що там 10% плюс, тобто досить велика кількість осіб намагається уникнути відповідальності. А що загрожує водіям, які от зникли з місця ДТП? Коли задають таке питання, то навіть сумно говорити суму штрафу. Тому давайте ми не будемо озвучувати, бо вона настільки маленька, що всі водії просто почнуть цим зловживати. Давайте поговоримо про потерпілих у цій ситуації. От якщо біда трапилася, стався наїзд і водій зник, що слід робити постраждалому? Ну, якщо він у стані щось робити, або свідки, що повинні зробити? Ну, перш за все, викликати патрульну поліцію і дати якнайбільш детальний опис. Тобто, дуже часто особи не звертають увагу на номерні знаки. Ну, це нормально, але потрібно хоча б колір запам'ятати, марку автомобіля, там, чи це грузовий, чи не грузовий, чи легковий, можливо, якісь зацепки, які нам дадуть якусь змогу встановити, що цей автомобіль. Наприклад, якась царапина або якась наклейка на автомобілі може бути. Ну, характерна ознака, щоб ми могли встановити. І напрямок руху. І це нам все допоможе по гарячих слідах, в принципі, затримати водія і зупинити його, і притягнути до відповідальності. Тобто, перш за все, має бути швидка реакція. Потрібно перше зателефонувати і дати чим більше інформації, щоб ми могли з нею працювати і вже по гарячих слідах знаходити порушника.
А якщо ситуація така, що свідок одразу побоявся і не заявив, а через кілька днів уже все ж наважився розказати про те, про побачене, чи не буде це запізно? От чи варто звертатися з плином певного часу? Взагалі, адміністративне правопорушення, якщо ми кажемо, то в нас є 3 місяці, щоб притягнути особу до відповідальності. Тобто, за 3 місяці, якщо особа на нас звернеться і ми встигнемо його знайти, то в принципі нормально. Якщо це кримінальне правопорушення, коли там особа зазнала якихось травм, то там взагалі воно фактично безстрокове, і ми можемо його знайти там протягом навіть там півроку, поки триває все ж таки розслідування. Тобто тут немає нічого поганого, якщо особа забоялася, але потім все ж таки зрозуміла, що так правильно поступати, так ну. Це свідомість. І все ж таки повідомляти потрібно. Так що, не зважаючи на те, коли, краще одразу повідомити. У нас зараз встановлюється, до речі, нові камери спостереження, які будуть нам допомагати виявляти таких правопорушників. Тому що навіть якщо особа нам вказує напрям руху, то вона ж не бачить, куди далі поїхав автомобіль, на якому перехресті він звернув. І за допомогою камер набагато зручніше, краще буде відслідковувати маршрут руху і дивитись, куди автомобіль заїхав. Непоодинокі випадки, коли такі порушники намагаються відразу поїхати в гараж, заховати там автомобіль і піти собі спокійненько додому. А камери слідкують, бачать і номери автомобіля, і куди він їде, і ми вже піднімаємо базу, дивимося, де він проживає. І непоодинокі випадки, коли ми просто зустрічаємо водія вже біля його дому, коли він машину припаркував, кажемо, ми знаємо, що ви зробили. Давайте прийдемо з нами. І все, і розкрити злочин, розкрити правопорушення. Так працює. До речі, в Хмельницькому інфоцентрі нам повідомили, що зотра десятки камер у Хмельницькому встановлено на складних перехрестях. От цього, ага, і ще 9, ні, можу помилитися в цифрі, але ще є такі камери-аналітики, які стоять на в'їздах-виїздах в Хмельницький. От так. Такої кількості достатньо? Чи планують їх збільшувати? Чим можливо, більше, ви знаєте? Тим краще. Наскільки мені відомо, буде встановлено в Хмельницькому більше 100 камер відеоспостереження, які будуть просто фіксувати в режимі записі та онлайн ситуацію на території нашого міста. Це буде нам суттєво допомагати. А чим більше камер, тим краще. Тому що навіть якщо ми встановлюємо на перехрестях, є ще все ж таки порушення громадської безпеки, на які також потрібно звертати велику увагу. В нас є камери вільному доступу по території нашого міста, які неодноразово допомагали нам розкривати навіть кримінальні правопорушення, коли чоловік у жінки викрадав сумочку, починав бігти, і ми в режимі онлайн бачили, куди він заховався, який під'їзд забіг. І таким чином заходили в цей під'їзд, робили поквартирне опитування свідків і встановили особу і притягнули до відповідальності. Матеріали направили до суду. А чи здатні ці камери фіксувати перевищення швидкості? Пам'ятаємо, що діє обмеження до 50 км на годину в населених пунктах, так? На жаль, ні. На жаль, дані камери не обладнані такою модифікацією, щоб вони вимірювали швидкісний режим, і не будуть. Це будуть інші камери, які також десь планується встановити в цьому році, які будуть вимірювати швидкісний режим і все ж таки наведуть лад на території нашого міста. Адже, як показує статистика, більшість ДТП саме через порушення швидкісного режиму. І ще раз хочу зауважити, що навіть якщо 2 автомобілі будуть їхати швидкістю 50 км, і це буде лобове зіткнення, то смертельних випадків або важких травм, ну тут нереально, вони неможливі, якщо особи будуть присібнуті ременем пасивної безпеки, тим паче. А в нас водії йдуть на 120-130 і не користуються пасками пасивної безпеки. І через це в нас є досить важкі наслідки під час ДТП. Зрозуміло, що камери, про які ми щойно говорили, які, на жаль, не фіксують перевищення швидкості, їх встановленням, ну, організацією встановлення займається міська рада, а камери, які фіксуватимуть швидкість, це в чиїй компетенції, хто буде встановлювати? Зараз, на жаль, я навіть не можу дати відповідь на дане питання, тому що перед встановленням все ж таки камер потрібно ще змінити наше діюче законодавство для того, щоб ввести все ж таки автоматичний режим фіксування. Адже якщо камера буде виміряти швидкість, але не буде автоматично фіксувати і направляти постанову по притягненню до відповідальності водія, то ця камера, вона, ну, від неї буде дуже мало смислу, тому що патрульний не зможе стояти на перехресті і в режимі онлайн слідкувати за камерою. Це має бути автономна камера. Тому поки не можу відповісти на дане питання. Ми сьогодні багато з вами говорили, в основному про сп'яніння алкогольне, але ж є ще сп'яніння наркотичне. От його можна визначити на місці?
Так, дійсно, досить велика кількість осіб поводять себе за кермом досить неадекватно, але після проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння показується результат негативний, тобто вони тверезі. Але по їхній поведінці видно, що вони, можливо, в стані наркотичного сп'яніння. Після цього ми їх обов'язково запрошуємо до медзакладу, де вони проходять спеціальний тест на саме наркотичний стан. І бувають випадки, коли все ж таки особа в стані наркотичного сп'яніння, але процедура досить затягнута і є свої нюанси. Тому досить невелика кількість людей фактично притягається до відповідальності за це покарання. Адже наша структура побудована таким чином, що ми маємо слідувати виключно інструкції. А інструкція побудована більш для водіїв, які в стані все-таки алкогольного сп'яніння. А про наркотичне сп'яніння там досить є великі підводні камні. Угу. І хто їх знає, то може легко просто уникнути відповідальності. Так, то ми про них розповідати не будемо, але ви ще зауважили, що ви їх запрошуєте, так? Тобто примусово людину заставити здати аналізи неможливо. Так? Навіть навпаки, ви розумієте, що якщо особа відмовляється від здачі будь-якого аналізу або на стан наркотичного або алкогольного сп'яніння, вона тим самим, ну, фактично визнає себе винною, і ми її до відповідальності таким чином можемо легко притягнути. І саме в таких випадках от ті особи, про які я вам кажу, в стані, ймовірно, наркотичного сп'яніння були притягнуті до відповідальності. Коли вона приходить в медзаклад, виключно добровільно, вона має право або здати, або там відмовитись. І от коли вони здають, там вже діє оце наше недосконале законодавство, і їх визнають просто невинними. Тобто, якщо людина відмовляється, то набагато більший шанс її притягнути до відповідальності. А от стосовно вживання ліків, чи може насправді відреагувати прилад з визначення вмісту алкоголю на випиту якусь спиртову настоянку? От, наприклад, там настоянку валер'яну, от її призначають в краплях, чи, можливо, ще якусь? Кожен такий препарат, який може якось вплинути на організм людини, там пишеться, що після вживання даного препарату вам не можна сідати за кермо. І також правило дорожнього руху чітко передбачено, що людина, яка вживає лікарські препарати, вона повинна розуміти, що деякі препарати можуть показати стан наркотичного або алкогольного сп'яніння, і також керувати не можна. Тобто тут неважливо, чи ви в стані алкогольного сп'яніння, чи наркотичного, чи під дією таких речовин, ви не маєте права сідати за кермо, якщо це небезпечно для вас і для оточуючих. Все. Ну, тобто тут все прописано. Але якщо людина все ж таки силається, що це я там випив не коньяк або горілку, а забагато випив... Це не має ніякого значення, тому що якщо все ж таки показує там драгер стан алкогольного сп'яніння, то вже неважливо, чи це алкоголь, чи це якісь препарати, все рівно стан є, вплив на організм є, і значить був ризик того, що особа може когось, не дай Бог, збити. І от повертаючись до випадку із БМВ, яка втаранила в зупинку. Добре, що цього разу ніхто не постраждав, але ж в Україні відомі прецеденти з дуже сумними наслідками. Це і в Харкові досі йде про це мова, і в Києві, і в інших містах гинули люди, які просто стояли на зупинці в очікуванні транспорту. От чи знаєте ви якісь способи, як людям самим себе убезпечити? Ви розумієте, громадянин сам себе в такій ситуації не може ніяк убезпечити взагалі, тому що тут потрібно робити так, щоб закон захищав людину. Тобто той факт, що ми не маємо права зупинити водія для перевірки його на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння, це вже один камінь, який не дає людині захист. Тобто якщо дати нам право зупиняти автомобіль, 2 хвилини нам вистачить для того, щоб перевірити особу, це буде захист самого громадянина. Адже ми таким чином будемо захищати громадян, будемо не допускати таких від водіїв до керування автомобілем. Адже, як я вже зазначав, більшість водіїв сідає за кермо на підпитку через те, що вони думають, що їх просто не зупинять. Все, якщо буде 10-та причина зупинки, то це буде плюс до захисту просто громадянина. А рекомендувати громадянам заходити за зупинки, ховатися за деревами, ну це не демократична країна, це не вільна країна, це небезпечна країна. Тобто потрібно робити так, щоб закон діяв на захист громадян, а не самі громадяни думали, як їх захистити. І ще одне, що можна наголосити, це повідомлення на службу 102, якщо особи бачать водії в стані алкогольного сп'яніння. І я радий тим, що близько 40% всіх п'яних водіїв, от навіть цієї 1100 випадків, задокументовані, зафіксовані і виявлені саме за допомогою свідомих громадян. Тобто в якомусь барі, ресторані особа сидить за столиком і бачить, що інша особа бере ключі і сідає за кермо, вона відразу телефонує, ми виїжджаємо на місце події і буквально за 2-3 метри руху відразу зупиняємо цього водія. І це правильно, це громадянська позиція, яка допомагає захистити тих самих громадян.
Дякую вам, Романе, що завітали до нас. Дякую за роз'яснення. Про те, як штрафи і обмеження впливають на ситуацію із ДТП. У темі дня ми говорили із речником управління патрульної поліції в Хмельницькій області Романом Мартинюком. Усім дякую за увагу. Побачимось уже завтра.